Мистецтво у Дніпровському яхт-клубі «Січ» втрат зазнає щоночі. З початку року тут загинули більше 60 пернатих. Кілька днів тому власники випустили на територію клубу 30 цесарок. За першу ніч не дорахувалися 10 птахів. Тільки понівечені тіла знайшли. Охоронці розповідають, вночі камери фіксують кількох лисиць, які приходять на полювання. Часть животних, які ми знаходимо, они были обезглавлены. Это буквально там 4-5 штук, которые были без головы. У части выедены внутренности, то есть остались только крылья, лапы, ну все, что нижняя часть. А большая часть просто задушена. Зоологи пояснюють, в останні роки дикі тварини стали ближче до цивілізації. Зустріти лисицю в балці або ярузі – звичайна річ. А це призвело до надлишку популяції. І оце там напівприродні біотопи насправді. Для неї шикарний варіант. Є де сховатися, поряд є балки, звідти вийти. Я не виключаю, наприклад, що у нас лисиця має нору навіть в тунельній балці. Якщо добре пошукати, ми, можливо, її там знайдемо. Я на Січі був, там дійсно у них поголів'я до домашнього птаха дуже велике. І зрозуміло, що для лисиці це шикарний шматок дармового, як то кажуть, дармового корму. І лисиця буде йти. Мисливці припускають, за ознаками це можуть бути ще тхори або куниці. Вони виїдають нутрощі здобичі, а лисиці забирають з собою все, що вполювали. Похоже по тому, що виїдені тільки внутрішності, і це похоже або куниця, або хорюк. Це з двох в місті їх проживає багато. Да. Голодна ліса нам не розбиралась. І тим більше ліса задавила і уносить. Вона не сидить, не їсть на місці. Це просто не могла внести. В яхт-клубі не знають, як зберегти птахів. Відстрілювати хижих тварин не хочуть. Але якщо зачинити птахів у вольєрах, місце втратить привабливість. Зоологи радять на ніч випускати сторожових собак, а мисливці встановлювати пастки, які не нашкодять тварині. В день лисиця сама не дуже піде, в принципі. А от на нічний період треба цих псів випускати. Чому? Тому що, як показують дослідження американців, вони їх досліджували, проводили ці дослідження на отарах овець і на вовках. Така ж сама ситуація. Вибиваємо вовка, починають хворіти місцеві ратичні і так далі. Коротше кажучи, динамічна система, в якій є людина, їхні домашні тварини і вовк, які вона постійно відганяє, вона найбільш надійна. І вона дає змогу існувати і вовку, і домашнім тваринам, і людині. Ловушки, допустим, можна ж по-разному, не капкан поставити, а ловушку. Чисто поймати його, куди-то в зоопарк віддати, або там, на содержання кому-то. Це елементарно робиться з квадратної сітки. Защелка, ложиться приманка. Стас Коновалов, новини 9 каналу.